ми зараз знаходимося в приміщенні, яке ми людям пропонуємо. Тобто є тут туалети, тобто, де люди можуть, ну, в случае чого сходити, є вода питна, є вентиляція. Керівник Служби безпеки одного з найбільших кропивницьких супермаркетів показує тимчасове укриття. Сюди запрошують покупців, яких повітряна тривога застала на закупах. Більше, кажуть, нам нічого не потрібно, ми будемо ходити, як і ходили, не заважайте. Через те, що мають сховище, магазин під час сирен не зачиняють. Але навіть після влучання російської ракети в торговий центр в Кременчузі 2 дні тому відчуття страху у людей збільшилось. Воно було страшно, а зараз стало ще страшніше. А от бажаючих спуститися в підвал – ні. Як застає тривога нас в крамниці, то іди діватися. Ні, йдемо на касу, чого ж. Інший торговий центр в середмісті Кропивницького на час тривоги зачиняють, випроваджуючи покупців. Після кременчуцької трагедії так почали вчиняти більшість магазинів. Ми, ну, по-перше, вибачаємося перед людьми і виходимо, їх просимо теж вийти, тому що це їхнє життя і наше життя. Обурюється? Звісно. Наприклад, не знаю, куди тут бігти в укриття. Адреси укриттів можна дізнатися на сайті міськради, вкотре нагадують рятувальники. Закликають містян не нехтувати сигналами повітряної тривоги, адже безпека людей залежить лише від них самих. Вони ж можуть надавати лише рекомендації. Державна служба з надзвичайних ситуацій буде відпрацьовуватись порядок дій персоналу щодо евакуації відвідувачів торговельно-розважальних центрів. А от в невеликих крамницях продавці розгублені, діють на власний розсуд. Адже досі їх адміністрації не мають чітких рекомендацій щодо правил роботи під час повітряної тривоги, розроблених відповідними органами. Юлія Бабак, Артур Переханян, телевізійні новини, CBN.